Доброго дня! Сьогодні у нас дитяча історія про 101 далматинця. Отже, почнімо. Ця надзвичайна історія сталася в Лондоні. Жили ми з господарем, який називав мене Понго. Він композитор, а я далматинець. Якось у вікні я побачив прекрасну далматинку. Вона прогулювалась парком своєю вродливою молодою господиною. Я вхопив у зуби повідець і голосно загавкав. Мій господар Роджер відразу зрозумів, що я хочу на вулицю, тож ми пішли на прогулянку. В парку я почав бігати туди і сюди в пошуку чарівних дам. Нарешті я їх оглядів і потягнув в той бік свого Роджера. Прекрасна панна відірвала свій погляд від книжки, яку читала, а далматинка подивилась на мене з деяким зацікавленням. «Гав-гав, мене звати Поно!» – вимовив я. «А мене Пертіта!» – відповіла чарівна далматинка. На щастя, господар Роджер і вродлива панна, яку, до речі, звали Анітою, в той день познайомились і палко закохались одне в одного, а після декількох тижнів знайомства одружились, як і ми, з Пертітою. Незабаром настала хвилююча мить в моєму житті. Пертіта народила аж 15 гарненьких цуценят. Моєму щастю не було меж. Оселились ми у затишному будинку неподалік парку. Для обох закоханих пар кращого місця годі було шукати. Наша домогосподарка нині дбала про нас і наших малюків, як про власну родину. Життя було неймовірним. Усе йшло чудово, поки одного разу до нас не завітала якась Круелла де Віль, далека знайома Аніти. «Я хочу купити всіх цуценят. До одного!» – промовила вона, виймаючи чекову книжку і ручку. «Але вони не продаються!» – запротестувала Аніта. Сердита Круелла різко розвернулася, забризкавши рот через ніг до голови чорнилом з ручки. Наші малюки дуже швидко підростали. Якось пізно ввечері нині покладала всіх цуценят у кошик, а ми з Пертітою повели господарів на прогулянку. Раптом у двері подзвонили. На порозі стояли два незнайомці. Чолов'яги вирвались всередину будинку. «Куди це ви?» – ледве встигла викрикнути нині. «Геть звідси, то я викличу поліцію!» Нині схопила одного і другого за поли. Однак бандити швидко вирвались і викрали всіх наших малюків. Коли ми повернулись додому з прогулянки, нині гірко плачучи розповіла, що сталося. Роджер відразу зателефонував до поліції. Але йому ніяк не давалось пояснити, про що саме йдеться, адже це не була звичайна крадіжка. «Так, комісари, 15 маленьких далматинців! Ні, я не жартую!» Ми з Пертітою зрозуміли, що на людей покладатись не можемо. Під час однієї з прогулянок ми покликали на допомогу собак з усіх околиць. «Гав-гав, на допомогу, наших дітей викрали!» – голосували ми двох. Наш гавкіт тривожно лунав над цілим містом. Новину так швидко передавали, що вона облетіла все місто і долетіла аж до села. Саме там цю звістку почули пес-полковник та кіт-сержант Тіпс. «Два дні тому я чув якесь підозріле скавчання в старому закинутому будинку», – пригадав сержант Тіпс. «Перевіримо це», – сказав полковник. «За мною». Вони підкрались до будинку і сховалися в кущах під вікнами. Сержанту Тіпсу вдалося вискочити на підвіконні, він заглянув всередині і радісно вигукнув. «Все співпадає, полковнику. Я бачу маленькі далматинці. За ними наглядають двоє якихось головорізів. Але цуценят значно більше, ніж 15. Надсилай рапорт у Лондон. Як тільки прибуде підкріплення, розпочнемо рятувальну операцію», – вирішив полковник. За допомогою собачого телеграфу звістку передали Пертіті та мені. Ми негайно вирушили в дорогу. Тим часом до будинку цуценятами примчала Круелла. Виявляється, бандитів надіслала вона. «Чого чекаєте, бовдури? Чи хочете, щоб вас накрила поліція?» – верещала вона на посіпак. «Щоб завтра шкурки були в мене!» Причаївшись під вікном, сержант Тіпс не вірив власним вухам. Цуценята були потрібні Круеллі для шуби! Не можна було втрачати жодної хвилини. Як тільки Круелла від'їхала, кіт прослизнув у будинок і обережно підкрався до цуценят. «Не бійтесь, ми вас врятуємо! Всі за мною!» – промурчав хвостатий, користуючись неуважністю бандитів, вивів усіх цуценят із кімнати через дірку в стіні. За хвилину бандити отямились. «Всі цуценята зникли!» – зарепетували вони. Розбійники вискочили з будинку, але сержант Тіпс устиг таки заховати малюків під мостом. А тим часом ми разом з Пертітою якраз дістались до того самого мосту. Ми одразу зрозуміли, що цуценят набагато більше. Окрім наших 15-х, іще 84 малюки. В сумі 99 далматинців, порахувала Пертіта. Я не вагався жодної хвилини. Беремо їх усіх додому. Перечаївшись під мостом, чи перечекали небезпеку. Коли розбійники промчали повз, не помітивши нас, ми вирушили в дорогу. Цуценята бігли ще раз повільніше, але дуже вже зголодніли і позамерзали. Найслабші із них ми змушені були нести.
На щастя, ми зустріли по дорозі одну милу шотландську вівчарку. Я знаю вашу історію від полковника, промовила вівчарка, і відведу вас у теплий корівник перепочити. Корови пригостили наших малюків свіжим молоком. Ми були ж втомлені, тому швидко позасинали. На світанку, за порадою вівчарки, ми побігли у село, де жив її друг, чорний лабрадор. Цуценята й далі дуже мерзли, постійно скиглили. Ми перебігали лісову дорогу, як раптом поблизу почули звуки якогось авто, що наближалось. «У ліс, швидше!» – вигукнула пердіта до нашої зграї. Ми обережно виглянули за дерева і побачили лімузин Круели. Авто різко загальмувало біля наших слідів на снігу. Відразу за лімузином під'їхали бандити. Круела вигукнула. «Їхні сліди ведуть до села. Я пійду головною дорогою, ви їдьте бічною». Тим часом лабрадор вже чекав на нас. Я знайшов вантажівку, яка від'їжджає до Лондона. В цей момент знову з'явилась Круела. Ми ледве встигли сховатись в кузові. Та раптом лиходійка помітила одне з цуценят. «Це вони!» – заверещала Круела. Та ми вже швиденько посадили вантажівку всіх малюків, і наш водій рушив. «Ви мусите їх випередити!» – крикнула Круела до розбійників, а сама кинулась на здогін на лімузині. Скоро вона наздогнала нас і спробувала зіпхнути вантажівку з дороги. О, ми відчули, як зі страху вона шерсть стає дибки. Зненацька на зустріч виїхали круелені бандити. Наш водій різко повернув, і лімузин Круели врізався прямо в їхнє авто. Почувся жахливий гуркіт. Вся банда полетіла вниз, прямо на засніжений берег річки. Нарешті! Отримали те, на що заслуговували. Врешті-решт, після стількох поневірянь, ми дісталися Лондона, і водій висадив нас біля будинку Роджера та Аніти. Всередину забігла зграя сірих від бруду цуценят. Пертіта притулилась до своєї господині, і бруд почав осипатися. «Та це ж Пертіта і Понго!» – вигукнула щаслива Аніта. «І їхні малюки!» – погодився Роджер. Порахувавши новоприбулих, він задоволено промовив. «Тепер у нас буде жити 101 далматинець!» І на честь нашого повернення він написав нову пісню. Дякую за увагу. Все буде Україна.